Освіта онлайн може бути цікавою. Довести це взялися викладачі української школи онлайн. Ця платформа запропонувала школам сучасний і легкий підхід у навчанні дітей по той бік екрану. Моя колега Олена Логінова була настільки вражена від проекту, що сама захотіла повторно пройти шкільну програму. А от чому? Дивіться далі. Увімкнені прожектори і камери. Гример завершує макіяж. Ще кілька хвилин і, здається, наче розпочнуть знімати телевізійне шоу. Але насправді перед нами викладачка української мови Наталія. І готується вона до зйомок онлайн-уроку для українських школярів. Цього разу розповідатиме про числівники. Ми беремо фрагменти з книжок, з фільмів. І от таким сторітелінгом я заводжу дитину в тему, потім вибираю з історії якісь потрібні слова і на прикладі цих слів розповідаю правила, за якими ми їх будемо писати. Максимально зацікавити і втримати увагу учнів – головне завдання онлайн-уроків. Тому кожен з них триває не більше 7 хвилин, щоб діти не встигли втомитися. Аби відзняти один такий відеоурок, йде купа часу. Вчитель готується, підбирає матеріал, а потім команда редакторів, операторів втілює задум у кадрі. Одна з задач проджект-менеджера – це також слідкувати за відповідною якістю урока і давати якісь підказки, можливо, на монтажі або при складенні софтверу. Ми допомагаємо вчителям і експертам, і методистам, щоб уроки були найвищої якості. Такі відеоуроки – ініціатива держави. Назва проєкту – Всеукраїнська школа онлайн. Заняття аналогічні шкільній програмі і розраховані на учнів 5-11 класів. А проводять уроки вчителі з усієї України. Кожна дитина, що має гаджет з виходом в інтернет, може навчатися безкоштовно 24/7 на нашій платформі. Наприклад, коли школу закривають на карантин, відповідно, вчителі в якості домашнього завдання можуть задати учням переглянути відеоурок з Всеукраїнської школи онлайн. В програмі 18 предметів. Все, що треба мати – ноутбук та інтернет. Заходимо на сайт Української школи онлайн, авторизуємося і все. Можна обирати будь-який онлайн-урок – географію, математику, а потім – знання, що й можна перевірити, пройшовши відповідний тест. Дуже цікаво, насправді, і дуже корисно, особливо в порівнянні з іншими відео. 5-хвилинний формат, я сам передивляюся уроки і не помічаю, наскільки багато я встигаю подивитись. От, доволі, ну, все стисло, все по справі. Ну, я в захопленні від цього проєкту. А це вже звичайна кімната в квартирі. Для Каті на період карантину вона стала шкільною аудиторією. Дівчинка вчиться в 7 класі і хоч сумує за однокласниками, запевняє, до дистанційки вже звикла. На дистанційці легше, тому що на перемені можна сходити щось там скушати або там попити, а там в школі то може задержати або щось ще. Як дається шкільна програма, Катя показує на прикладі улюбленого предмету англійської мови. Hello everyone. My name is Maria, and today we will talk about housework. Очень интересно. Я сначала смотрю видео, могу пересмотреть его несколько раз, чтобы запомнить, а потом сразу перехожу к делу, ну вот, к заданиям. Здання у мене виходить, по-моєму, хорошо. Процес дистанційного навчання Каті контролює її мама Наталя. Я можу просто підслухати, як відбувається урок, так? Ну, тобто я прибираю там десь поруч, готую і чую, про що говорить вчитель. Тобто мені набагато легше потім поставити дітям запитання і перевірити, чи вони засвоїли урок чи ні. Та як би там не було, дистанційний аналог не замінить живих шкільних уроків, контактів із вчителем та однолітками. І поки пандемія диктує свої умови, це найкращий варіант освітнього процесу. На рахунку Всеукраїнської школи онлайн понад 1300 уроків. І незабаром розробники планують запустити ще й мобільний додаток. Олена Логінова, Василь Дендін, Сергій Єрьомінко, подробиці, телеканал «Інтер».